Скажіть, будь ласка, як ця ракета працює? Як вдалося знищити? Наскільки це складно було? От все, що можна розказати, так? Те, що можна, офіційно. Розкажіть, будь ласка. Ну так, дивіться. Ну, по-перше, ви там в титрах зараз поправте аеробалістичну. Ось. Ну, тому так, що це... редактори, ви почули, пана Юрія, поправляйте. Балістика – це зазвичай знизу, а це аеробалістична. Да, ну, фактично, от, що таке кінжал? Так, ну, це нормально. Тут нема такої сильної помилки, але все ж таки буде аеробалістична більш правильно. От, тому що це, по суті, ракета, ну, як її називають, Іскандер повітряного базування. Так, це ракета, яка... От Іскандер балістична, вона летить знизу вверх, так, летить і подозрівно випускається на великій швидкості. А вже аеробалістичну Х-47 кінжал піднімає винищувач МіГ-31К. Міги бувають теж різних модифікацій, от саме з маркуванням К. Це і є міг-носій ракет кінжал, від яких у нас постійно от від тих мігів тривоє по всій території України. От він піднімається з території Росії. Цього разу цієї ночі, 4 числа, близько 2 годин ночі, він піднімався з аеродрому Савослійка і звідти, власне, здійснив пуск. Повітряне командування «Центр», яке, власне, опікується от і Київщиною, зокрема, так, дивилося, супроводжувало цю ціль, власне, і мають на увазі МіГ-31. І, власне, було відпрацьовано саме дивізіоном «Петріот», який може, здатний збивати балістичні ракети. Про це і сказав у своєму пості, так, у своєму дописі на телеграм-каналі командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Власне, про те, що нам потрібно більше таких систем, мабуть, і не варто говорити. Так, ми розуміємо, що загроза балістичного озброєння, застосування є по всій території країни, особливо на східному напрямку. Саме цей напрямок є одним з найважливіших, бо там відбуваються атаки. Але, зрештою, ви знаєте, що столиця, місто Київ, зокрема, є ціль номер один для ворога, найбільше і найчастіше атакують саме Київ, ну, де розташовані всі органи нашого управління, так, влада і так далі, і багато інфраструктурних об'єктів. Очікуємо, що дійсно сам ПТІ теж, який вже скоро буде теж на бойовому чергуванні, очікуємо інших дивізіонів «Петріот» і будемо посилювати протиповітряну оборону, ну, де це найнеобхідніше, де найгарячіше і де це може захистити наше небо не лише від балістичних ракет, але і від авіації противника. Знаємо, що загроза серйозна від керованих авіабомб на сьогоднішній день, тому мусимо посилюватися і в цьому напрямку, щоб відганяти російську авіацію подалі. Безумовно, це гарна новина, безумовно, там зараз за Парібриком горить. Ну, вже горить, напевно, не перший день, тому що, ну, це, ну, такий от фактично ляпас Росії. Вони розповідали, що «Петріот» – це застаріле там американське озброєння, що нічого він там не може, ну, російське оружие лучше в мірі і так далі, і так далі. От маємо підтвердження того, що дійсно воно ефективно працює навіть проти супер, як вони там називають, гіперзвукової ракети, так, ось, ну, не така вона вже і гіпер. От тому хочемо подякувати, ну, і командувач подякує нашим партнерам, які нам надають таке озброєння сьогодні. Ніхто й не вірив, що «Петріот» може бути в Україні так швидко. Ну, хотілося ще раніше, ну, як змогли партнери, так і дали. І хочемо, щоб партнери бачили його в роботі. Так, ми вже показали декілька відео, там командувач був присутній на командному пункті, де він сказав хлопцям, треба пробувати. Вони сказали, будемо пробувати, от і попробували. Так, пам'ятаємо ми це відео. Так, показали всьому світу, що помагайте нам, хочемо, щоб ще німецькі партнери теж наростили нам поставки IRIS-T, один з найкращих сьогодні систем. Ну, вони по балістиці, ну, там, навряд чи будуть працювати, так, але от по аеродинамічних цілях супер, просто комплекс працює. І хочеться, ну, ще раз ж скористатися ефіром, дійсно, ну, не поспішайте, будь ласка, з новинами, ми обов'язково про все вам розповімо, про все покажемо. Не можна так інколи наперед видавати ту інформацію, яка може дещо нашкодити. Тому усім дякую, хто дійсно підтримує повітряні сили і вірить в протиповітряну оборону. Будемо робити все для того, щоб її зміцнити.